Цієї ночі російська армія атакувала Дніпропетровщину безпілотниками. Ймовірно, це були шахеди. Три з них наші військові з повітряного командування «Схід» збили, але два дрони влучили по об'єкту критичної інфраструктури у місті Новомосковськ. Через злучайне на підприємстві сталася пожежа та є сильні руйнування. Наші рятувальники досі приборкують вогонь. Внаслідок обстрілу також пошкоджені 6 дачних будинків та ще 4 зруйновані вщент. Роботи з ліквідації наслідків наразі тривають.